Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, сьогодні в Берліні відбувається зустріч в так званому нормандському форматі за участі лідерів Німеччини, Франції, України і агресора Росії, де Україну вимушуватимуть виконувати Мінські домовленості. Вчорашня заява міністра закордонних справ Франції, де він вимагає від України надання особливого статусу для Донбасу, легалізації терористів через вибори, амністії для бойовиків, ми вже можемо передбачати формат цієї зустрічі. Зараз ми бачимо виступи тут в парламенті представників злодійського блоку московської колони, які кликушать про мир, що треба мир, мир, і для цього треба прийняти закони, і парламент має прийняти закони. Я думаю, що для кожного українця очевидно, для того, щоб в Україні був мир, для того, щоб жителі Донбасу жили під мирним небом, в першу чергу треба вивести російські війська і скласти зброю, і перекрити кордон, а потім уже говорити про все інше. Мені дивно, так само, як і для кожного українця, уявити собі мир, коли на Донбасі російська армія, коли на Донбасі незаконні військові формування, коли на Донбасі вбивають людей. Про який мир може йти мова? І я просив би всіх українців звернути увагу, що представники кремлівського блоку від нас вимагають прийняття змін до Конституції, але жодного слова не говорять про російську агресію, про складення зброї, про повернення контролю над кордоном. Тобто фактично виконують, озвучують темніки, написані в Кремлі, і озвучують їх тут у парламенті. Я бажаю президенту України успіхів на переговорах, а найголовніше, чого я бажаю, твердості. Президент України Порошенко не повинен брати на себе зобов'язань, які він не може виконати. Так, як це було в Мінську, коли Порошенко, Кучма, Медведчуки взяли на себе зобов'язання парламенту, взяли на себе функції, які не надає їм Конституція. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Ні президент Порошенко, ні тим більше Кучми, Медведчуки, куми Путіна не мають права торгувати українським суверенітетом і українською конституцією. Тому президент Порошенко має проявити твердість, пояснити нашим міжнародним партнерам, Україна яка держава, і найголовніше, президент Порошенко має вимагати від наших партнерів будапештського формату переговорів виконання своїх зобов'язань за Будапештським меморандумом. Усі сором'язливо забувають, начебто такий папірець, про який не варто згадувати. То я нагадаю тим, хто хоче забути, в обмін на цей папірець, начебто папірець, ми здали третій ядерний потенціал в світі. І міжнародні партнери гарантували підтримку нашого суверенітету і гарантували нам виконання зобов'язань. Сьогодні прийшов час виконувати ці зобов'язання. І президент Порошенко сьогодні в Берліні, завтра в Брюсселі, має нагадати нашим міжнародним партнерам, що вони мають виконати свої зобов'язання за Будапештським меморандумом. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Павленка, опозиційний блок.